Ніхто не застрахований від самотньої старості та хвороб, які можуть усамітнити людину вдома. Коли настає момент розчарування, і людині не під силу зробити найважливіші речі, на допомогу приходять працівники соціальних служб. У місті Жмеринка такою категорією людей опікується територіальний центр соціального обслуговування. Більшість працівників комунального закладу – жінки, які працюють за покликом серця і щодня проявляють турботу та увагу до людей похилого віку. Щодня вони долають десятки кілометрів до будинків стареньких, одиноких жмеринчан і словом та власною працею допомагають підтримати благородну старість. Директор терцентру Олександр Мацера розповів, що в рамках карантину у працівників з'явилося вдвічі більше дзвінків, а в зв'язку з розширенням меж Жмеринської ОТГ кількість підопічних збільшилася. І зараз на сьогоднішній день в зв'язку з об'єднанням територіальної громади Жмеринської у нас і збільшилась кількість людей, які у нас потрапили на обслуговування в зв'язку з тим, що приєдналися Щучинці, приєдналися Жуківці, Сідова, Рів, Тартак, Коростівці і звідти з цих сіл теж додавалася кількість людей. Крім того, те, що ми говоримо, додавалися люди і додавалися працівники, які працювали в районному територіальному центрі, а вже прийшли працювати до нас. І в нас на сьогоднішній день склалася цифра, це у нас на обслуговуванні знаходиться 840 чоловік, тих, які ми обслуговуємо, надаємо послуги. Послуги у нас на сьогоднішній день поки в трьох відділеннях, ми складаємося з трьох, відділення надомне, там, де обслуговують наші соцпрацівники, людей, які знаходяться у нас під опікою вдома і надають їм послуги. Відділення натуральної грошової допомоги і відділення денного перебування. Значить, що стосується відділення натуральної допомоги, ми вже в цьому році у нас дійсно вийшло так, що ми змогли надати більшу кількість людям, які її потребують. У вигляді продуктових наборів, у вигляді наборів різної категорії. Закупити продуктові чи продовольчі товари, придбати ліки, оформити житлову субсидію чи спадщину, допомогти прибрати в будинку чи на городі, а також безкоштовно зробити стильну зачіску у перукаря. Підопічні терцентру мають можливість отримувати ряд послуг за рахунок коштів міського бюджету. Кожна копійка, яка у нас закладена бюджетом і громадою, за кожну копійку ми звітуємо і маємо звітувати. Тому що люди повинні зрозуміти, якщо є підстави, будь ласка, звертаються люди, є підстави, ми нікого не обідемо, є можливість, ми надамо цю допомогу. У нас медсестра на півставки. В її обов'язки входить. Дівчата прийшли, от наше надомне відділення, от вони прийшли, вони там починають готувати чи що. Виникає в наших підопічних проблема там, чи необхідно там тиск поміряти, чи лікаря визвати. Тобто вони тут же дзвонять, вона сідає, їде там, оприділяє, що необхідно, що треба визивати швидку допомогу, визиває. Якщо просто треба, от вона хоче поміряти тиск, який в мене тиск. Вона йде, міряє там тиск, ну, такі елементарні речі, вона просто теж надає їм допомогу. Найбільше уваги потребують підопічні відділення соціальної допомоги вдома, адже ця категорія людей не має поруч нікого з рідних і часто не здатна до самообслуговування. В відділенні соціальної допомоги налічується 204 громадяни. З них 184 громадянина, які проживають в місті Жмеринка, і 20 громадян, які проживають в сільській місцевості. Соціальні робітники допомагають нашим підопічним у прибиранні житла, в закупівлі продтоварів, промтоварів, доставці медикаментів та закупівлі, допомагають їм в оформленні субсидій, в оплаті комунальних послуг. Підопічні нашого відділення з вдячністю та повагою відносяться до наших соціальних робітників. Це єдина людина, яка, що можна до неї, на неї положитися, я їй все довірила. Геть своє життя. Вона мені і мама, і подружка, і все, і начальниця, і все, що ви хочете, вона у мене. 10 балів зараз, да? Чи скільки? 12. Чи 12. Це найвища шкала. Що можна сказати, так. Ходить до
Помагаю вам все. Нема що говорити, я вам кажу. Такої людини ви більше ніде не знайдете. І на таку роботу. Вже так не хваліть. Ну, в общем, все, що треба, чесне слово. Дуже приємно, дуже хороший працівник. Хай ще працює, бо її заміни вам не вистачає. Послуги вона вам надає. Таблетки, лікарства, які треба, все мені купляє, хліба треба купи. Я без неї, я вже все тоді. Кажеться, мене тоді нема. І все допомагаю, без неї ми були б як без рук. Ждемо кожен раз. Все принесе, і що попросиш, і куди, і в робочий, не в робочий день, завжди прийде. Дуже, да, хороша людина, дуже заслуговує благодарності. Позаплачує, що я сказав, то не робить. Зараз медсестра ходить, бо уколи треба, бо кожних півроку лягає в лікарню. Надежда Михайловна, ну зараз таке робиться, сімейний лікар сказав, поки не лягати, а назначив бо мною в больницю навіть поїде і мені лікарство купить. Дуже довольна. І все, і вбере, і помоє, і купи мені, зразу утром позвонить, що купити. Я скажу, вона мені заходить. І все, молодець. На що ти, то вона в мене молодець і дуже я довольна. Спасіба вам і спасіба її, що вона в мене є. Окрім жінок, в терцентрі працює чоловіча бригада. Полагодити меблі, відремонтувати кран, який протікає, завести людину до лікарні, замінити сантехніку, скосити траву чи порізати дрова. Робітники з комплексного обслуговування та водій завжди готові прийти на допомогу у найскладніших ситуаціях. Ще підкупили інструмента, тому що раніше не було, там і дрілі накупили, і вже газонопилку, щоб бензопилу, щоб вони могли косити, і бензопилу, щоб, може, якщо необхідно було там якісь щепи, дрова, теж вони могли попідрізати. Тобто вже в цьому році у них вже є свої, так сказати, мічі і орала, якими вони дійсно можуть користуватися, бо так не було раніше, то з дому, що приніс там тим, що зміг зробити, то що у бабушки є. Не завжди в людини є можливість запросити спеціаліста з того чи іншого виду ремонту. В основному у нас по списку це жінки. А знаєте, жінки, ну, без обіди, ну, дещо вони з технікою не так дружать, як чоловіки, тому замінити розетку чи кран жінкам набагато складніше. Нам дуже приємно, коли люди вдячні нам за роботу, дякують нам слізьми на очах. Серед підопічних терцентру також представники громадської організації Українського товариства глухих. Спільно з перекладачем жестової мови вони двічі на тиждень збираються разом і проводять час з користю. У нас є послуга університет третього віку, де ми навчаємося на комп'ютері, вишиваємо, плетемо, їздимо на екскурсії. У мене в відділенні понад 200 людей. Половина в них є із інвалідністю, молоді люди, і пенсійний вік. Це людина, яка пішла на пенсію, вона не має де свій час як то відбути, вона хоче розважатися, десь побути на екскурсіях, десь щось бачити, спілкуватися, це в першу чергу спілкування одне з одним. Освоїти роботу на комп'ютері, навчитися працювати з таблицями і набором тексту, а також зайнятися народною творчістю, вишиванням нитками і бісером, в'язанням і макраме. Кожен тут знаходить справу чи хобі до душі. В нас на обліку знаходиться 311 членів ОТОГ, але це люди із других районів, тому що до нашої Жмеринської територіальної організації ще приєднані 5 районів – Шаргородський, Мурованокориловецький, Барський, Тівровський і Жмеринський. Є місцеві жителі, яких на обліку приблизно до 65 чоловік. Ми також співпрацюємо з терцентром. Дуже дякуємо їм, задоволені, тому що завідуюча денного відділення Людмила Анатоліївна приходить до нас, вона нас навчає працювати, вивчати комп'ютер, навчає нас вишивати, малювати, робити різні поділки.
І ми також дякуємо їм, що вона нам організовує екскурсії. І також я хочу сказати дякую за те, що територіальний центр допоміг нам підключити інтернет, який зараз нам дуже корисний і яким ми користуємося. Активними підопічними терцентру є учасники хору ветеранів праці «Надвечір'я», які не тільки вчаться працювати з комп'ютером, а й завдяки підтримці комунального закладу влаштовують тематичні вечори та подорожують Україною. Ми їздили в Вінницю, в зоопарк, їздили в планетарій, їздили в музей. Це все дуже організовано. І навіть люди, які з інвалідності, теж ми з ними стараємося якось порозумітися. Вони біля нас, ми біля них. У нас дуже дружні відносини, ми їм дуже вдячні цьому колективу, тому що ми всі такі возрастні, знаєте, люди. І нам треба увага, і турбота, і забота. Вони нам її дуже багато нам приділяють уваги, і ми їм за це дуже вдячні. Керівник терцентру розповідає, що стати підопічним комунального закладу може одинока людина віком від 60 років або людина з інвалідністю. Категорія одиноких людей, є випадки, там вже ми вирішили через управління праці, є ще декілька чоловік у нас, де діти просто-напросто виїхали за кордон. І вони тут на території України не проживають. Але все одно ми зв'язувалися, вони дзвонили їм, звідти пересилали їхні пенсійні посвідчення, тобто ми з перекладачами тут офіційно це все робили, для того, щоб не залишити теж їх одиноких самих. Перше, це людина має бути одинока, це раз. По-друге, що стосується пенсії, пенсія не повинна перевищувати 2500 гривень. Медична довідка і довідка з пенсійного. Це все, що які документи всього-навсього необхідні нам. У них невисокі заробітні плати, і ми часто не помічаємо їхньої праці. Однак працівники терцентру щодня продовжують творити добро і словом та ділом підтримують тих, хто потребує допомоги та перебуває у складних життєвих обставинах. І ми наче для того, щоб згрупувати людей, я просто почав їх, по-перше, зробити, наради провести. Хай та нарада буде раз в тиждень, хай вона займається 15 хвилин, хай навіть займе 5 хвилин. Но людина вже акумулюється, вона вже прийшла, вона вже побачила всіх. Когось з них між собою десь комусь слухає, мені треба оце зробити, а я, може, давай зроблю так. А спілкування, є якісь проблеми. В телефонному режимі ти ж не вирішиш все. А коли прийшли зошити, обліку, цього нічого не було. Вони не знали, хто куди йде, якщо треба, допустимо, їхати, чи треба комусь надати допомогу, щоб наші техніки по роботі. Цього не було абсолютно. І ми це все почали це виводити. І тому кожен приходить, є зошит заведений, в зошиті вони собі розкладають, що мені на таке-то число треба машину, мені на таке-то число, щоб прийшли там відремонтували, або в телефонному режимі вони созванюються. Потім вони приходять. Наші ці працівники записуються самі в зошит, де вони були і скільки надали допомоги. Тобто ми це все закрутили, що воно стало більш дієвим.